Я кто так все равно и туда звоню, и Покровка, тут хлопці есть. И с ними спілкувався, и я не мог до кучи их собрать. Тому была такая пропозиция провести семинары. Дабы вот этот семинар, как у нас называется, «Матководство, методы сучасної селекции бджіл України», чтобы определиться нас в области, кто у нас занимается матками. Не просто занимается, а еще более-менее серьезно занимается. С кем співпрацює, где берется материал, более глубже. Ну, на старте хотелось так вроде невеликий такий семинар провести, а потом начали глубже копать, оно по мелкому не получается. Надо работать серьезно. А коли у нас есть организация «Матководів України», и она уже 2 года как работает, и проводит потужні семинары. И они 1-2 числа проводили семинар у місто Львів, бухта Вікінга. Нас тоже запрошували, мы туда ездили. У меня просто открылись глаза. И я понимаю, что мы так низко десь там ходим, все пасечники. Есть специалисты, но они сами по себе живут. Тому такая задача у нас – объединить этих людей, небайдужих. Основной месседж – відтворення украинской степовой породы бджіл на теренах наших, східних теренах, тому що у нас багато питань, чи центральна Україна, чи східна. Ну, коли у нас отхапали Донецьк, Луганськ, так ми то вже реально східна Україна. От. Тому ми старались запросити ті області і спеціалістів в галузі, і небайдужих людей. Може хтось не такий ще спеціаліст, але комусь цікаво, і в майбутньому буде цікаво займатися матками, і приїхали люди з сусідніх областей. Я думаю, что время у нас будет пообедать и повечерять, и кто с ночевкой, и завтра еще рабочий день до обеда, то мы познакомимся, почуем друг друга, определимся, выступят люди уже с пропозициями от нашей области, уже примерно мы видим эту картину, как мы будем работать. Тому ласкаво просим приєднуйтесь до нас, и мы будем работать в этом направлении. Ну, как от организаторов, я бы сказал все. До нас приехали гости, ну, скажем, не гости, все знают, есть спілка пасічників України. Очолює її Володимир Миколаївич Стритович. Він сьогодні у них зібрання аналогічне нашому в Миколаєві, завтра в Одесі. Вони багато працюють по відтворенню і організації спілки пасічників України. Тому що, якщо ми не об'єднаємося, мабуть, вже всі розуміють це, да? От, допустимо, обласна спілка. Я все-таки по організаційних моментах пробіжу, тому що люди, щоб розуміли, що таке спілки, як вони працюють. Є районні спілки, ну, це дуже класно. І я теж в спілку входжу в Солонянському районі, і ми там платимо внески, і ми дружимо, і Новий рік ось будемо місці зустрічати, і різні формати. Но є обласна спілка. Обласна спілка автоматично входить в спілку пасічників України. Люди не розуміють, що в обласній спілці нікому працювати. В чого состоїть обласна спілка? Членів ради. А хто в нас в раду входить? Голови районних організацій. А виходить, що голови районної організації, я скажу чесно, це вважається всі ці бацарьками тут на місці. У мене членські внески, я десь в районі, мене хто знає, хто і не знає, є такі, що їх і не знають, що вони є в районах. Ну, вони вважають, що вони такі значимі. А коли ми збираємося, починаємо спілкуватися, давайте щось далі вирішувати, то походу працювати ні з ким. Тому що вся громада, всі люди залишаються там, в районних спілках. Не тільки мається на увазі райони, в районних центрах і райони міські. У нас же ще багато районів в місті Дніпро. Тому дуже важко за ці 2 роки було об'єднати тих людей небайдужих, хто мог би працювати. І взагалі будуть, мабуть, пропозиції, ми будемо це озвучувати. Нас збирає президент спілки пасічників Стритович. Буде скайп, в режимі скайпа ми будемо відпрацьовувати ті елементи перед Новим роком, вони ще число уточнять. І ми будемо наші пропозиції всі від голов обласних спілок озвучувати. Тому дуже важко нам організуватися. От я розказую, як от область. А представте Києву, а Києву ще важче. Тому що якщо в область десь там хтось окреп, і ми десь там двигаємося, ви бачите, ми вже діти, і обуті, і на щось похожі, і десь ми вже друг друга чуємо, а Києву ще важко організуватися, ще ж більше людей об'єм. Тому будуть пропозиції такі, щоб ми, як от обласних спілок, тих людей, які вже активні, щось відпрацювали, з чим-то можуть поділитися. І я дуже, вчора у нас була така вечеря, ми спілкувалися. От, хлопці, які пишуть канали, вони нас підтримують. Адекватні люди, я підчеркуюсь, різні канали. От, тому я думаю, що та інформація нормальна, адекватна, вона буде доходити до суспільства, і люди будуть бачити, що ми об'єднані, що ми громада, що ми суспільство. Тому ці моменти ми б не вирішили, якби ми не об'єднані були, не чули друг друга. Тому слово надається віце-президенту спілки пасічників України Солдатову Денису Константиновичу.
Слава Україні! Слава! Дуже приємно бути на такому зібранні, бачити таких зацікавлених людей, небайдужих. Ви знаєте, що маткарство – то база і основа бджільництва. Дуже важливий захід, і я дякую організаторам і людям, які надали це місце для проведення такого заходу. Це дуже добре, бо Дніпропетровщина завжди славилася своїм бджільництвом. Тут було дуже потужне підприємство «Бджолагросервіс», яке виробляло дуже багато маток і пакетів. Багато років працювали ще з радянських часів. Я сподіваюся, що хлопці сьогодні за допомогою цього семінару висвітлять роботу матководів України, бо це дуже тема така цікава, де багато дуже спірних питань. Зараз завозяться бджоли-матки інших порід, ви самі знаєте. На користь чи на шкоду, вони вам дадуть відповідь на це фахівці. Але те, що бджоли, то наша робота, і тут, я вважаю, зібралися тільки ті люди, які займаються бджільництвом професійно, бо для них це справа їх життя. Я вам бажаю доброї роботи, гарного спілкування і успіхів в наступному році, в наступному сезоні. Доброго дня всім. Радий, що стільки людей сьогодні зібралося. Вас цікаві ці питання, які ми будемо сьогодні обговорювати. Я, так як мене попросили приїхати і розказати про роботу нашої громадської організації, ну, то я не міг відмовитися. Хлопці були в нас на конференції. І були на нашій першій конференції, яку ми проводили у Львові, міжнародна конференція за участю європейських селекціонерів, зокрема доктора Бінефельда, і приїжджав до нас після нашого запрошення, ми його запрошували до нас. Ну, але, щоб трошки зрозуміти, багатьох з вас я перший раз бачу, з деяким я сьогодні зустрівся таки очі, бачачи на ютуб-каналах, в інтернеті спілкуючись, і тим більше приємно, лучше один раз увидеть, чем 10 раз услышать. В принципі, я можу розмовляти на російській, якщо вам зручніше на російській, можу розмовляти на російській, так? Як балакати, як балакати, добре. Ну, якщо буде питання якісь, то я зможу пояснювати на російській. Значить, сама ідея створення громадської організації виникла 2 роки тому, аж 3 роки тому, на одному з бджолярських кругів, коли ми зібралися в Діда Василя. В одному з будиночків ми розмовляли про різні речі, але найбільше було цікаво про ШО. Ну, штучне осінення, виступав Артем Майстерчук, виступав Володя Голюбаш. Ну і якби ми сиділи поряд, я, Прусюк, Віктор Пап, Майдарський. Ну, ми якби за Сергієм Антоновичем вже старшого покоління, Антонович старший від мене трохи. На 10 років, я з ним працював в 70-х роках, 70-х. І нам цікаво було, що хлопці настільки пішли вперед, вони там щось намагаються створити. Саме основне, що фішка була заточена, що от ми робимо штучне осінення, то така бомба, то так класне. Ну, ми не зауважували на тому, тому що ми розуміли, що це не саме основне проблема, яка є в Україні. Тобто ШО – це дуже добре, це дуже маленький інструментарій, який потрібен для селекціонера. І абсолютно він не цікавий для матковода, з моєї точки зору. Але для селекціонерів, для людини, яка займається селекцією, це дуже важливий момент. І після цього я зустрічався з нашими науковцями і з Кериком Степаном Степановичем, заовідділом селекції карпатських бджіл, і з Людмилою Миколаївною Григорків. І ви знаєте, я після спілкування з ними, у мене такий тяжкий осад на душі був. Бо перед тим я був в європейських наукових закладах і бачив, як там це робиться. І ми ввечері, кажуть, за чаєм говорили питання такі, кажуть, давайте зробимо тим більше під тиском Євросоюзу. У нас був прийнятий закон про громадське об'єднання, громадські організації, які. І цим законом європейці заставили наш уряд дати повноваження саме громадським організаціям.
то громадська активність на сьогоднішній день в Україні є досить потужною і активною. І влада більше боїться громадських активістів на сьогоднішній день, ніж політичні партії, які між собою завжди домовляться, ви самі знаєте. Ми вирішили створити громадське об'єднання «Матководів Галичини». Ну, у нас було там, ми всі за потенції зібралися. Коли ми це почали вже створювати, я розмовляючи за Григорьків, вона каже, як це ви так самі там сиді Галичина, а ми що, ми з вами чи що? Ми знову поміняли статут і зареєстрували об'єднання громадську організацію об'єднання матерів України. І почалося це з того, що у нас було тільки 12 людей, які займалися десь селекцією частково. Бо сказати, що серйозно не займався селекцією, того не можна, бо серйозно ніхто на той час вже й не займався. Чому серйозно не займалися? Тому що у нас пішла в Україні недофінансування наукових закладів, скорочення людей, яке відбувається по сьогоднішній день. Наприклад, не можу погодитися з тим, що у нас сьогодні скорочують молодших наукових співробітників в Національному центрі імені Прокоповича. І вони якби пишуть самі для себе програми досліджень, якихось, про які нам і невідомо, і не цікаво. Коли ми це зробили, у нас було спочатку 12 людей. Перше наше організаційне зібрання ми зібралися в Мукачево, коли було святкування 50 років карпатських бджіл. От там ми провели своє таке перше організаційне засідання і напрацювали, що ми маємо робити далі. Але перше питання виникло, як ми, що робимо далі? Ну, треба ж якось було визначитися, для чого ми це робимо. І система селекції, яка була в Україні, вона була запроваджена і на українську степову, і на карпатську популяцію бджіл, на Карпатку. Воно називалося типове розведення. Типове розведення. Розведення по типу. Ну, що воно собою представляло? Тобто відбиралися гірші з того, що є. От є там популяції? Є. Ну, а зважаючи на відсутність фінансування, відсутність забезпечення наукового пасік, то ті пасіки, ви самі розумієте, що вони хиріли. Ну і як могли науковці за рахунок власних ресурсів, за рахунок власних часу і грошей, удержуючи там до того часу, коли ми з ними почали працювати, то наукового працівника, молодшого наукового співробітника була мінімальна заробітна плата. Ну який пасічник буде працювати за 1300 гривень? Тому вимагати якісь вимоги було складно. Ну, я тоді запропонував, кажу, давайте ми поїдемо, подивимося, як це робиться в Європі. Як ведеться там селекція? Чому? Нас багато людей привозять, і в тому числі я, привозимо маток з Європи, які на порядок вище показують показники. Хоча ми привозили не найкраще. Ну, в той час привозили не найкраще бджіл, а привозили, що можна було купити для нас. 100 євро там, чи 70 євро за матку, для мене тут були великі гроші. І купити матку з фьюрингом, з високим сертифікатом за 300-400 євро, це мінімальна ціна, це було накладно теж. Я спиняв мій голову, якби жінка знала тут розвод дівчих фамілій. Ну, ми поїхали, незважаючи на це все, мій колега, мій учень Павло, який у нас директором є об'єднання медкарів, тому що треба було. Ну, якби голова є, назвали президентом, посміялися надо мною, але я кажу, в Україні має бути голова, а ви мене тут назвали, обізвали президентом. У нас що не президент, то піші за попереднього, тож тепер ви мене обізвали. Ну, але змирився я з тим, тому що потім, коли ми приїхали вже в маї на конференції, коли в мене була написана бірка, що доктор президент, то воно робило, якби відкривало зв'язки і знайомства. Павло дуже добре володіє німецькою, англійською. Значить, і ми написали в інститут Нойендорф листа про те, що ми створили таку організацію. Нам цікаво, як ви працюєте. Цікаво було побачити, як працює система Бібі. Ну, ми на пас блін, як кажуть, написали. Ну, хто ми такі? Ну, через два місяці нам приходить запрошення на участь конференції німецьких селекціонерів в Майні. Ну, нема що робити. Мусимо їхати. Слайди, будь ласка, передивіть. Я його слідкую за собою. То, що було, там на Бібі свій клієнтів тут є. Ми тоді організували зібрання на Бібі. І ми запросили Сергія Бодерська, тоді пізніше.
раніше. Ми запросили на це зібрання нас туди, якби ми приїхали, і приїхали науковці, і приїхали з міністерства люди. Ми так з ними там все поговорили, побачили, що нам нема там що робити. Людина, яка прийшла з міністерства з лікар, вам то треба, ви тим займаєтеся, ми вас будемо підтримувати, скільки зможемо, тому що у нас в міністерстві не з ким працювати. Ну добре. З Полтави хтось приїхав, почали там розказувати, що ви такі сякі, ви не хороші, ви завозите чого знає що, а наша бджола отут пропадає. Ми теж вислухали ту жіночку, промовчили. Ну, найбільше досталося до Варському, якого ми там заганяли по кутках. Ну, але в кінці була створена така група, яка проіснувала рік часу, і ця група фактично, ну, на сьогоднішній день, вона є, але ми вже перетворилися в організацію, вже займаємося трохи іншим. Ми вертаємося до того, що ми поїхали в Німеччину в маї. Ми приїхали туди, нас зустріли, зустріли нас вже як організацію. Значить, ми слухали лекції, ви розумієте, для себе, при тому всьому, що я вчора не займаюся давно, 72-го року, так от, ну, більше-менше. Я для себе так багато цікавого почув, і почув, що вони займаються селекцією за допомогою європейської системи селекції Біблії. Але саме цікаве, що було, нам було цікаво, як вони, ну, як вони то роблять, тому що це все коштує грошей. І доктор Каспер Бенефельд каже, у нас якби нема проблем з фінансуванням, але зараз трошки менше. І я кажу, так скільки ж у вас фінансування? І каже, та вроді би 7,5 мільйонів євро на рік. Ви розумієте? Ну, ми слухали лекції, досить цікаві лекції. І дуже мені сподобалося там, я хочу, щоб ми це зробили так в Україні. Я, може, буду не по слайду, так вам буду розказувати, але слайд дивіться. Значить, що там зібралися, наприклад, на другий день в інституті була лекція секції «Варуа Толеранс», і там троє науковців – Бухлер, Тізлер і Каспер Бенефельд. І 98 чи 108 людей – це просто пасічники, на яких спирається ця наука. І пасічники, які знаходяться в різних територіях Німеччини, мають свої групи. Вони досить дружні між собою, в них там нема такого, як в нас, на жаль, конкуренції, що от я більше маток продам, а ти менше маток попросиш, я тобі то не поможу, я тобі не скажу. Значить, і там кожен з керівників цих груп вставав і звітувався, що вони зробили, що їм вийшло, що їм не вийшло. І найбільше дісталося смотрителю острова з Ван дер Рогу. В той рік облік маток становив тільки 30%. Навіть люди відсилають маток. Але не було погодних умов і погано облетілося. Ну і пасічникам то треба було пояснювати. Він би так пояснив, а мені тут шкода було. А він каже, я ж не можу вітер зупинити. Тож каже, острів, тож клінічний острів. Тобто вони разом працюють. Наука працює разом з пасічниками, з марководами. І вони свято вірять, що ні доктор Бухлер, ні Тізлер, Тізлер як голова асоціації ЛІБ, він здійснює загальну координацію. Я оце просив Володимира Миколаєвича Стердовича, ви зрозумієте, що ми не можемо на себе все одіяло натягнути, а от загальну координацію треба взяти вам. Тому що ми займаємося, допустимо, селекцією і маткарством. Я не знаю, що там, я просто фізично не маю часу займатися там іншим, хоча люди в об'єднанні, у нас зараз 70 матководів, і вони займаються не тільки маткарством, селекцією займаються людей 10-12, а інші просто матководи, які хочуть одержати матеріал і далі продавати. То спілка пасічників України, на моє бачення, мала би бути таким координатором між всіма організаціями, які є в Україні. Ну, недавно з нами була розмова, і ми плануємо десь на кінець січня, в лютому провести загальноукраїнську таку нараду, об'єднавчу нараду, щоб матерів України якось не зібрати під одне управління якесь, ніхто ніким управляти не буде, це зрозуміло. Кожен буде жити так, як він живе. Але от координацію між нами всіма добре було би мати. Ну, будемо бачити, як нам це вдасться, але я думаю, що вдасться. Ну, тепер вернемося до нашої поїздки до Карла Бенефельда. Значить, 10 питань ми розглядали на цій конференції. Конференція була 2 дні. І нам пояснили, вони пояснили, як працюють їхні системи і як держава піклується про розвиток і збереження бджіл. У них, до речі, теж є серйозні проблеми з літами,
з падіжом бджіл. Нема так все, як нам здається, що там так все ідеально і гарно. Так сині є серйозні проблеми. Цікаві речі розказували за цю європейську програму Smart Biz, яка зараз вже в 20-му році мала би закінчити свою роботу по дослідженню медоносної бджоли в Європі. Ми уважно вичитали цю, ну, вислухали, що вони там роблять, а що вони роблять. Вони роблять на генетичному рівні дослідження наявної популяції бджіл медоносних в різних країнах. Там в попередньому слайді було видно. Значить, де вже проведено це? І зразу наперед забігаючи, скажу, що коли ми вже були в Нойендорфі в інституті в Карла Бенфельда, і зайшла мова, я кажу, а чи можна дослідити, кажу, український бджіл, чи ви би, ну, могли нам в цьому допомогти? Він помовчав, каже, ви знаєте, я не можу прийняти цього рішення, тому що це програма Smart Biz, це 1 200 000 євро, ми не виділимо з бюджету самої Євросоюзу, але кожна земля федеральна додатково виділяє кошти в цю програму, щоб досліджувати в них, що робиться. Я кажу, я не знаю, що Україна щось виділить, тому що я знаю, що ми на Пімонді збирали гроші зі всього світу потрошки. Він каже, ну я подумаю. І на тому ми закінчили, а вже коли ми приїхали додому, прийшов лист через тиждень, що він попросив, щоб, ну, з науковою ціллю, якби від інституту Нойендорфа, щоб цю програму, яку Марія очолює, включили в Україну, як перспективну країну, яка одна з кращих по медопродуктивності, і рахується, що вона вже буде завтра, післязавтра в Європі, ну, дай Бог, щоб то не так скоро було, чи не так все добре, як ми будемо в Європі. І нам прийшло повідомлення, що нам програма включає для нас 200 проб. Вони готові провести нам 200 проб з України, щоб ми зібрали. І буквально тиждень часу приходять такі пакети з пробірочками і інструкція, як збирати, що зробити, щоб провести генетичне дослідження. І ми почали то робити. Ми почали збирати. І саме цікаве, що тяжко було знайти людей, які готові, ну, піти в себе набрати там 50 бджіл, залити спиртом і прислати мені. Ну, знайшли ми 120 зразків таких. І в процесі, коли ми знайшли, найкраще відгукнулися нам наші волиняни звідти, з північних регіонів, Волині. Ну і прислали бджіл. Я, коли ми прислали, мені цікаво було подивитися, тому що в нас була розмова за меліфером-меліфером. Мені це цікаво, меліфером, тому що в них вона вже пропала. Карніка її витіснила. Але вони шукають меліферу, дуже вважають, що це надзвичайно стійка бджола, яка може сама собі давати раду, боротися з кліщом. І в нас є такий Микола Вільченський на Волині, там під білоруською границею. Він каже, та я вона збираю з тих дубл. Я не зрозумів, за яке кажу дубл. Каже, так у нас, каже, там ще, каже, на дерева дубла, каже, люди колоди вішають, і там ті бджоли живуть, ми там їх вирізаємо трохи. Я не міг повірити. Павло їде туди, до них, везе якихось двох німців на екскурсію і їде, якраз прописуємо екскурсію туди, на північ, на Волині. І Паша мені дзвонить і каже, Михайлович, ви не повірите? Вони каже, що в колодах бджоли і на деревах. І каже, такі косючі. Паша каже, ну ти хоч пару бджіл візьми там. Та я, каже, вже взяв, горілкою залив, перваком, добре, привіз. Я їх раз проміряв. Потім я розкажу за програми. Я дивлюся, ну, капіталка 1,3 і найвище 1,87. Думаю, от це да. Ну, нема в нас таких бджіл, а в них там є. Ми прямо їх пакуємо і пишемо Бінофельду, що ми знайшли якісь таких бджіл, про які ви говорили. Похоже на меліферу-меліферу. Ну, може пару днів прийшло, нам приходить такий коротенький лист, що у зв'язку з тим, що ви повідомили про наявність бджіл, які можуть бути для нас цікаві в генетичному плані, ми вам збільшуємо кількість дослідів ще на 100. А кожний дослід – це 28 євро. І вони лише присилають їх 100 пакетів, але я вже тепер не можу назбирати тих бджіл. 8 вже все одно як. Ну і таким чином, от вони так, я до чого це веду, що вони зацікавлені знайти аборигенних бджіл, яких вже в них немає, розумієте? І ми таким чином, ми сьогоднішній день маємо, ми в нас включили цю програму Smart Biz на дослідження,
генетичне дослідження вчив, частину ми вже є відправили, а частину ще зараз дозбируємо, щоб знати реальну картину, що в нас робиться в Україні. Не просто по морфології, там, ми знаємо, хто що привозить. Фактично за останні 2 роки вдалося нам знати наших імпортерів залізних вчив. Ну, більшість людей, які тут займаються, ну, таких великих, крупних матковидних господарств, які займаються маткарством, ну, це зрозуміло, це Закарпаття. От, і маємо ще до кінця цього року зібрати бджіл з тих регіонів, що нам ще не поприсилали. До речі, Дніпра в нас найменше, 2 зразки, які прислав, хтось, я вже по пам'яті не пам'ятаю, так що, якщо буде, як кажуть нас на Заході, буде ваша ласка, непринужденна воля, підійти до мене і сказати, хто готовий зробити такі, ну, презент для об'єднання матерів України, дати по 50-70 своїх бджіл, залитих навіть перваком. І ми це сформуємо в загальний список і віддамо на генетичний аналіз, щоб нам сказали, що у нас по Україні робиться. Бо не маючи того, такого аналізу карти, де в нас яка бджола знаходиться, ми не можемо навіть планувати, незважаючи на цей план породного районування, який там в лапках у нас є. Ну, просто треба знати, з чим нам далі працювати. Вертаємося до нашої поїздки в Німеччину. Значить, після конференції нас запросив Йоган Фукс. Це смотритель пункту парування відомого в Європі, відомої лінії Скліна. Значить, він зараз очолює цей облідний Хіршгруді. І оце ми в нього зустрічалися з ним. Він каже так, з німецькою педантичністю, каже, в Австрії це вже. Каже, я маю 2 години. На спілкування з вами. Через 2 години ви мене вибачаєте, але в мене інша справа. І він і дружина, вони отримали такий от графік роботи. Одна людина, в них 1200 ванкомісць. І при тому всьому, що в них ще ціле поле ЕВК. Потім розкажу за ЕВК ще. Тобто вони приймають на облід маток. А на облід маток їм присилають матері з Німеччини, з Австрії, з Євросоюзу. І за дозволом їхньої асоціації можна тільки прислати на облід, до них на облідник, на хіржгрунт, ну, своїх маток, неплідок, таких маленьких нуклеусів, ЕВК. От ми з ним поспілкувалися, ви бачите, це будиночок відосліна, він як музейний там, але він музей, який використовується. От музеї є, от стоять обладнання, то що було, і там же шуми проводять час. Це помічник їхній, є отакі от групи нуклеусів, одномісні нуклеуси, до речі, які стоять там 2 поверхи, по 4. Ну, в середньому він каже, що до 3000 маток вони якби виробляють. А і десь 1200 маткомісць вони мають для того, щоб люди їм прислали на облід своїх маток. Тут чому? Може виникнути питання, чому на облід? Тому що в них дуже строго ведеться контроль за матководством. Там не може будь-хто виводити маток. Не можна від любої матки, яка тобі подобається, на пасіці виводити. Це адміністративно наказуємо діяння. Значить, ну, тут можна побачити, як є нуклеуси. Це Павло спілкується, вона нам розказує, чому вони використовують термостати. Вони на 10-й день забирають з вихователів маток і термостат. Далі вони там народжуються, їх там зразу бракують, мітять і садять на облід. Давайте далі. Друге наше було запрошення фрау Зінгер, тому що я ще, будучи в Польщі, займався саме лінією Зінгер. І вона мені сподобалася як найкраща, найстабільніша така лінія. Вона не знаходиться в гібриді. Це сімейна така, як от Оксани, лінія 100, сімейна династійна лінія, яка вже там років 60, мабуть, високо в Альпах, вони ведуть цю лінію. Ми приїхали до них, постояли під офісом, тому що ми приїхали не попередивши, офіс був закритий, ми подзвонили до неї, не дозвонилися. Потім приїхали до них в Альпи, високо піднялися, скільки можна було, по такій доріжці, я знаю, пішохідній, напевне. Потім зупинилися, пішли далі. І так ми не попали, в перший рік ми до фрау Зінгер на пасіку не попали. Але цікаво, вони займаються
такими екопродуктами, і в тому числі продають трошки маток. Маток продають дуже мало, купити в них дуже маток дуже важко. Там по 2-3 роки треба черга записана, хоча і матка в них сама проста, дешева матка з пасіки від Фрау Зінгер 75 євро. А перевірена тест матка, така яка двохрічна, і сертифікатом, який вони самі видають, коштує 480 євро. Ну, так називається це, щоб ви орієнтувалися, наскільки різниця між тим, що ми маємо в Україні, і тим, що має німці. Давайте далі. Це інститут майні, відомий матководом, селекціонером інститут, який проводить дослідження на мед. Вони проводять, вони можуть, вони так програму, яку вони нам показували, вони можуть от, в пробірості там 20 грам меду, ставлять такі машини, багато техніки комп'ютеризованої, і може, він з точністю до 10 кілометрів може оприділити, звідки зібраний мед. Можете співвидити. І от вони там зробили той препарат, поставили, показав нам, і потім програма видає, буквально через 2-3 хвилини програма видає кількість толкових зерен, якої рослини там є в даному меду. Коли цей мед зібрався, яке діастазне число, кількість. І підтягує зразу з програма з метеорологічних якихось даних і співставляє, і каже, що цей мед був зібраний тоді-то, коли була така волога, була така температура, і був там дощ, чи не був дощ, і так далі. Настільки глибоко вдається зробити аналіз по меду. Далі, і там же ж вони проводили в майні, вони нам екскурсію показали, там було цікаво подивитися, як вони роблять моніторинг взагалі медозбірних умов. Майн робить такий, це державна програма у них, і вони по всій Німеччині знають, в кожні 10 хвилин приходить інформація, який медозбір в тому чи іншому регіоні, яка там погода, контрольні їхні вулики стоять на таких вагах, і з боку флешки в них є. І ці флешки якби передають в інтернет, через інтернет вони моніторять ці свої контрольні пасіки, що робиться. І через оце, я кажу, для чого вам то? Він каже, для того, щоб спрогнозувати і повідомити тих пасічників, що в них там взяток почався. Ми... Ну, то такі, якби, от, наука в них працює на людей. От що ми зробили для себе такий висновок, що наука в них працює на людей. Ну, показали ці лабораторії, показали свої лабораторії, для мікробіологічних досліджень, лабораторії, де проводиться аналіз бджіл, аналіз медів в майні, і, ну, і селекційну групу, там дуже маленька селекційна група, просто пару людей, які займаються тим. Хоча матеріал майновський рахується найкращим. Для них є облітники і там. Тим далі. Ну це, там бачите, назад виходіть. Справа. Каспер Бенефель, доктор Бухлєв і там Тізлер. От троє людей, то що я вам казав, троє людей, які є. І от усі пасічники. Розумієте, там теж, до речі, в нас мені оця аудиторія ваша сьогодні більше подобається, бо більше молодих людей є, ніж ми побачили німців. Німці такі більш старші люди, 50-60 років. Ну, якось так. Молодь не дуже тягнеться так само. У нас з тих, кого я знаю, то там в основному це 40-45 річні, ти з наймолодших. А молодих нема. Давайте далі. Да? Значить, тепер, коли ми побували, там подивилися на конференції, зрозуміли, що вони займаються лінійним розмноженням. Через два дні нас запросили в інститут Ноендорф. Ну, він якби базовий інститут, який здійснює координацію між іншими науковими установами, і там саме керує професор доктор Вінефель. Ми туди приїхали. Ми мали приїхати зразу на третій день нашої поїздки, але ми попали в аварію. Ми попали в аварію, коли вже виїжджали з майна. Машина в нас влетіла фура, і ми всі четверо залишилися живі, а машину здали на металолом. Ну так Бог дав. І ми позвонили до Вінефельду, ми не можемо приїхати, бо ми в лікарні, ми в госпіталі, нас позабрали швидкі. Він каже, я вас почекаю, ви довго там не будете. Думаю, дай Бог. Ми точно довго не будемо. Ми протримали 6 годин, у мене було зломане ребро, він каже, заживе. Значить, Павла трус мозку був, його 2 дні потримали. Керик розбив собі тут трошки лоба. Ну, і
цікавий дуже кур'єзвук, коли нас привезли в лікарню. Кожного везли свої швидкі, своя швидка кожного з нас везли. Привезли, я ні черта не розумію на німецькій, мені щось питають. Я їм витягнув, кажу, цей, нате, от моя страховка, от мої документи, вони кажуть, нічого не влити, тут трохи. Боже, вони почали міряти з голови до п'ят, кучу аналізів наробили, потім мені виставили рахунок, то страховку каже, не входить, 160 євро за те, що вас привезли. Такі курйози були, але дійсно відпустили. І ми через 4 дні приїхали в інститут біля Берліна, Нойенроф. І там теж ми приїхали на 2 годину, рівно в 2 годині нас зустрів Карл Бенефе і сказав, у нас з вами 4 години. Бо потім в мене інша програма, і я буду зайнятий. Ну, я думаю, 4 години, що ж ти думаєш, я знаю, якби я приїхав сюди в Прокоповича, що там 4 години робити. Ну, ми коли він нас почав возити, саме цікаве було, от ми заходимо до корпусу, тут, не знаю, дивіться, що там ще є фотографії. І збоку корпус сучасний, і збоку така величезна площадка, ну, може метрів 30 на 20, і стоять якісь такі здоровенні фільтри, як бомбосховища, колись були там, де ну, радіацією займається, чи що, я думаю, чому такі ну, потужні фільтраційні установки? Ну, потім, коли ми вже були, зайшли туди, ну, я питаю його, кажу, на що такі машини, що ви, кажу, з повітрям тим робите? Каже, а це, каже, у нас в лабораторії проводиться дослідження на заразні хвороби. І з цієї лабораторії, всю лабораторію подається повітря через фільтрацію, якусь там незначну, він сказав, ззовні. Але коли з лабораторії повітря викачується, то через ці складні фільтри. Я думаю, то люди думають, що я собі уявляю, в нас яка була там марлічка висіла на форточці, вентилятор стояв в наших лабораторіях. Це вже подача, я буду сказати. Значить, і він потім він нам показує, як вони роблять генетичні дослідження. Потім показував нам, як вони працюють над визначенням кліща. Ну, програма по визначенню, от я трохи займу. Так, я Сергій. Скільки часу я маю? Працюю. Так, добре. Я трохи про собі розказую, бо то ну, не є всі можливість поїхати побачити, але ми так не дуже туди закладали. Значить, і от, наприклад, програма, яка окремо фінансується, це виведення бджіл лава толерантних. Тобто бджіл, які будуть сіті до кліща лава деструктора, зараз його називають. І ще такий момент, коли я сказав, що Бенефельду, що ми знайшли бджоли меліферу, але вони, кажу, там на деревах, і їх там ніхто не обробляє нічим, і вони там живуть, і не повірять. Я кажу, ну та направду, ну хто там в дуплі буде обробляти ці бджоли, щось там загинуло, а решта, каже, живуть. Він каже, якщо буде можливість, то візьміть хоч по пару бджіл, каже, тих, що живуть. Думаю, для чого йому то? Але потім я коли вже побував, тоді я собі згадав, коли ми були в них, вони нам показували в лабораторії такі от досліди. Значить, вулику, стоять камери вже в самому вулику. І всі бджоли вулику помічені номерами і різними мітками. І весь сезон камери знімають поведінку бджіл. А вже от ми пізно ми в них тому були, лаборанти сидять цілий день і дивляться, котра бджола занюхала, що там є кліщ. А вони позначають, де кліщ, де вони кліща поселили. Тобто вони поселяють кліща в кумірку, на личинку, мітять його, опускають. І яка бджола перша знаходить, що там є кліщ. Вона потім ту бджолу визначає, номер її та міточка. Вони її ту бджолу, потім всі кліщі вони заморожують. І вона потім шукає в тих всіх заморожених бджолах, шукає ту бджолу, яка могла оприділити, що там є кліщ. Роблять з неї генетичний аналіз, шукають відмінності генетичні від інших бджіл. Це перший такий в них дослід. Другий дослід є. Беруть ту бджолу, вони визначають, що ця бджола з таким-то номером, вона відчуває кліща. Вони беруть ту бджолу, садять її окремо, намагаються одержати від неї, щоб вона струтнівіла, щоб почала класти яйця, вони беруть тих трутнів. І тими трутнями покривають маток, які вже теж мають задатки боротися, що сім'я бореться, ну,
фізично, практично наші бджоли теж борються. Наприклад, я трошки так від сторони вам скажу, Карпатка не бореться з моллю зовсім, а українська степова міль не терпить води. Тобто вони генетично то закладено. Так само є у бджіл генетично закладена боротьба з хвіщем. І от вони роблять ці такі от дослідження, визначаючи тих бджіл, які найшвидше знають деструктор. От такий другий такий от у них вийде. Ну, дослід такий вони проводять і досліджують. Потім вони, слідуючи, що вони нам показали, це вулиці 105 з різними породами і расами бджіл. І теж дивляться. Значить, колонія, в колонії є там і кавказянка, і якась там іракська бджола, і ще якась там. Тобто вони вже відібрали бджіл, які мають здатність боротися з кліщем самі. Це цілий блок таких от наукових дослідів, експериментів по визначенню бджіл варроатолерантних. Коли вони оце одержують цих от маток, які вже мають задатки такі, то ті матки далі розмножуються і роздаються цим людям, які займаються дослідженням варроатолеранції. І так само створюють облітники, ізольовані пункти парування на островах, де розміщають своїх батьківські сім'ї, які теж вже відселекціоновані на стійкість до кліща варроа. Ну, то для них це, я так зрозумів, з усього, на чим вони зараз працюють, це найважливіший момент, це є вивести бджіл, які будуть боротися з кліщом без хімічних засобів. Ви, мабуть, знаєте, що в Європі дуже регламентоване застосування піретроїдів. Флуваліннату, таофлуваліннату, флуметрину, амітразу і так далі. Вони думають, що вони проживуть довше. І ще найцікавий момент, коли ми з ними говорили, прийнято так, що після конференції всі збираються в пабах групами. Ну, а так як ми приїхали, і там ще наші люди, з ким ми раніше працювали, там з Інкер Шмаранс, я вже кілька років був знайомий. Ну, і ми старалися з ними зустрітися, а де зустрітися? Ну, в пабі всі. Ну, то в пабі сидимо за пивом і ведемо розмову, спілкуємося з тими. І я кажу, що у нас от є такі популяції бджіл. Ми вважали, що Карпатка у нас то є окрема порода, а в нас ще є, українська степова, в Україні окрема порода. Ну, вони так толерантно мені кажуть, та може воно і так, ви розумієте, але кажуть, давайте проведемо аналіз. Давайте зробимо зараз на цьому рівні, ми можемо зробити генетичні аналізи, і тоді ми будемо говорити. І ми дійшли до того, що він каже, от ми, як ми так зробили, що от я уберу вас бджоли, вони кажуть, і мед носять, і більш-менш лагідні. Кажуть, але от діряві поросло. Ну, відносно, там імбредність, там 5%, 3%. Ну, звичайно, пасіч ніхто не зауважує, але коли ти тут клітки кладеш 5-сантиметрові, то ти бачиш, що там є. Той відсоток. А він каже, тому що в нас вже давно відселекціонована, каже, ця бджола за багато років, і програма дозволяє нам підбирати пари. Я кажу, а як же ж тоді ці ваші хвалені троєзики, пєшиці? Ну, він сміявся, каже, що Іван, то каже, реклама, то бренд. Каже, нема ніякого пєшиця давно, нема ніякого троєзика. Це, каже, бренд. Під цим брендом ведеться якась робота. Каже, єдине, ще скінар, але скінар, каже, теж він вже підливає там і підбирає за допомогою цього програмного апаратного комплексу Біблі, підбирає собі пари. Тобто німці на сьогоднішньому етапі, маючи цю селекційну машину, яка фінансується теж за рахунок європейського бюджету, я вам окремо трошки за Біблі може розкажу, да? Щоб уявляли собі. Значить, що собою представляє цей апаратний комплекс Бібліт? Більше 1000 формул використано програмістами. І програма дозволяє підбирати пари по параметрах, які ви закладаєте. Ви маєте якихось своїх маток, ви знаєте їх родові, ви знаєте, хто в неї мама, хто в неї тато. І ведете по ній дослідження. Завтра я буду то розказувати в групі, хто буде займатися маткарством, то детальніше розкажу. Так зараз на загал розкажу вам. І ваша матка заносить інформацію по цій матці в програму. І програма аналізує. І ви коли кажете, що підбери мені матку,
або острів, де я маю сформувати свою марку, щоб була максимальна моя продуктивність. Програма, подумавши там хвилину-дві, видає вам, кого, з ким вам треба сформувати вашу матку, де взяти трудні. Чи або на який острів послати вашу матку, щоб вона дала дітей, які будуть по продуктивності такі, як ви бажаєте. Розумієте, так? І фактично в програмі Бібі може бути десь, ну, от в прошлому році було 7 тисяч маток занесених. Я ж як українець, думаю, я би на халяву теж там історію. Він каже, давайте ми з вами домовимося за таке. Ну, скажу далі, що нам дали вже тестовий варіант, ми маємо можливість то робити. На халяву? На халяву, так. Поки що на халяву в тестовому режимі. Але інша проблема, ми не маємо що внести в бідні. Розумієте, треба матку, які 2 роки, яка є відповідні молекові карти, і за якою треба рік слідкувати, хоча б зробити 6 промірів дослідів по ній і записати цю карту. А і на другий рік теж треба внести туди дані і записати. І коли ти це все зібрав, тоді ти даєш своєму координатору, а координатор вже цю інформацію вносить в програму. І програма вже то приймає, і ваша матка там вже засвідчується. Тобто для, будемо казати, для німця це коштує 8 євро матку. Щоб внести в матку 8 євро, ну це і для нас 8 гривень. Ну. Значить, і я кажу, ну як би того з України, кажу, вона така країна не дуже багата, кажу, у нас нема ще такої можливості, щоб там, скажу, скільки буде коштувати нам, щоб ми теж користувалися вашим гібельном. Він так засміявся, я таки тепер то розумію, чому він засміявся. Через те, що я ще не розумію, який об'єм роботи нам треба зробити в Україні, щоб ми могли сісти в той мерседес, розумієте? Він каже, та ми, я буду клопотати перед Міністерством сільського господарства Німеччини, щоб дозволили Україні користатися цією програмою. Ви можете написати листа і знову ж таки організацію. Так від себе листа можна писати. І ми пишемо листа в міністерство, вже Бенефельд йому приробляє ноги. І ми буквально одержуємо відповідь від міністерства, що да, міністерство, розглянувши наше клопотання Асоціації матководів України про дозвіл використання апаратного комплексу Біблі, вважає, що це буде доцільно та правильно. Але узгодити матеріальні питання участі треба з інститутом Нойбдорф. Тобто послали ми знову до Бінефельда, домовиться, скільки треба заплатити. Ну, пишу Бінефельду, що така і така ситуація, яка ж нам треба буде. Він каже, ну, враховуючи те, що ви поки не маєте з чим входити, як, я кажу, вам дам доступ, щоб ви потренувалися, як то має бути. А далі, каже, от вам програма, як ви маєте це зробити, і вступ ваш буде разовий вступ, це 1000 євро. Але не менше 200 маток маєте внести, щоб програма розуміла, з чим вона має працювати. І ми, каже, вас не можемо сьогодні внести, допустимо, карпатську популяцію в карміку. І не можемо вас внести в іншу групу внести, бо ми не знаємо, чи вона дійсно карміка. Бо ваше законодавство каже, що у вас карпатська популяція бджіл і порода карміка. Ну, тоді підключаємо чернівчан і робимо генетичний аналіз. Ну, там багато перипетій було. Кінцевий результат в цьому році ми обдержуємо генетичний аналіз, про який доповідав Черевато у нас на конференції, що відмінність карніки і української карпатської бджоли – один ген. Тобто це не є окрема порода, це окрема популяція карніки. Значить, але, ну добре, 1000 євро ще можемо скинутися, там по 100 євро у нас 10 людей завжди знайдеться. Ну, але коли вже ця програма пішла, до нас почали підходити люди з грішми, які готові були нас там фінансувати. Богу дякувати, що олігархи теж різні є в Україні. Ну, але вийшло питання, де взяти маток. Тобто ми вперед паровоза. Нам дають можливість, сказали, от беріть, давайте своїх маток. Ми почали тільки в прошлому році, в цьому році, оце вже закінчується, і ми тільки почали робити маток по цій методиці, по цій технології, готувати маток, щоб можна було їх на наступний рік, в кінці року, подати вже в програму в тестовому режимі, і програма нам вже підбере, що ми будемо мати хоча б 200 маток своїх. Можна було б іти іншим шляхом, просто продатися з потрохами, завести сюди селекційні матки з Європи, але, каже Бенефельд,
Ну я вам кажу, для чого ми будемо притомити велосипед? Давайте ми вас купимо хороших репродукційних маток, там по 300 чи по 500 євро і далі. А він каже, якби так було просто, каже, ми б вам давно вже це запропонували. Але каже, оцей хороший матеріал у вас буде 3 роки, ну 5 років, ви там його потримаєте, і він розчиниться. Розчиниться в помісях. Каже, так що у вас варіантів нема, повірте, каже, то я не, мені не шкода, ви можете бо за моєю спиною купити, якщо ви наполягаєте, я вам скажу, хто з наших маткарів достойний продати. Але повірте, каже, ви то для себе зробите вимежу послугу. Ви на 5 років. Ми, каже, думаємо, як зробити через 100 років, щоб наша бджола була тут стабільна. А ви думаєте, у вас, каже, хто до нас не приїжджає, от каже, від вас з України, їм сьогодні, на сьогодні, а завтра хоч потоп. Ну, якби, я його послухав, але себе на умі, я думаю, ну, чорт побери. Це ж скільки ж треба роботи зробити. І попробуй зрушити сьогодні українську степову, де там одна Григорка і пару лаборантів. І закарпатчиків наших взяти, де там, ну, хто там, ПАП, який займається селекцією, Керек і Гайдар, ну, вже відійшов, він же каже, дайте мені спокій, я вже старший, ви вже продовжуйте. Ну і все, на пальцях, розумієте? І ми коли приїхали, я її знову зібрав, кажу, слухайте, давайте будемо думати. Ну нам люди дають можливість, нас пускають сьогодні, дають нам можливість той інструментарій використовувати, але нам треба зробити своїх маток. Ну то в цьому році вже почали ми цей етап почали. Сергій Тивентів розкаже, як вони їхали на острів українську степову. В цьому році завдяки от ентузіастам були задіяні Жовнівські острови. На Жовнівському острові був створений перший в Україні, ну можна сказати, історичний момент, перший український облітник чистопородної української степової бджоли, на який було завезено, по-моєму, 260 маток, 180 яких успішно, ні, 220 маток, а 180 яких успішно з'єднувалися. Тобто вже українські степовики мають тата і маму відомого походження, і далі слідуючий етап вже з ними можна буде працювати. І вже через рік ми можемо цю казати, групу використати вже в відліті, якщо нам буде цікаво. Але крім того, ми ще ну, стараємося зробити масиви чистопородних бджіл, бо в чому виникло питання, всі бджоли, які ми назбирали, 99% то було помісі. Ви розумієте, що саме цікаво, були помісі. Помісі різного походження. В тих пробах, що ми мали, там і кавказянка, і італіянка, і сахара, ну якесь там ще. Тобто вони генетично побачили, що в нас вже тут такий коктейль є величезний. І каже, ну, щоб далі продовжити ту роботу, треба створити такі місця, де будуть вас чистопородна бджола, де ви зможете ну, втримати свою бджолу. А вже одержувати кроси, то вже питання матководів, щоб вони ну, слідкували за цим процесом, але не маючи отих ну, якби заказників генофонду вашого, каже, воно не тільки вам потрібно, воно, каже, потрібно буде і ми свій час до вас звернемося, тому що нам десь треба робити якісь приливи, розширювати генетично бджолу, яку ми маємо. І тому, якщо у вас ще є збережені такі місцеві популяції бджіл, їх треба ну, викристалізувати і якось зробити так, щоб вони були збережені. Ну і зразу каже, розумієте, що чистопородна бджола, то не є бджола, яка прогресивна, яка ну, буде медовита і буде носити мед. Це ніколи такого не було і закони Менделя ніхто не відмінив. Тобто ефки в першому поколінні найкраще працюють по меду. Але щоб їх одержати, то треба мати вихідний матеріал. Без вихідного матеріалу одержати ефку неможливо. І коли я там читаю в нашій ну, літературі, що продається там супер-пупер чистопородна F1, ну, викликає таку усмішку, але думаю, ну що, люди що хочуть, то пишуть тепер. Нема на то ради. Нас може бути. Так, значить, є. Оце я вам розказав трохи, чого вони нас навчили. Розказали, як це робити, і ми по приїзду вирішили, щоб ну, не втрачати час. Поки ми робимо ці чистопородні лінійні групи, ну, треба ж якось жити і треба щось медики заробляти. Ми
вирішили спробувати, що вийде у нас з хвостом. Ну, а так як маючи можливість будь-який матеріал, який є в Європі, купити і привезти, ну, це для нас не є проблема на Заході. Позвонив, поговорив, домовився, поїхав, в кишеню поклав марки, контрабандою привіз їх, і я далі з ними можу працювати. Ми теж так, як бере дехто, ну, як, ну, не можеш викинути, треба взяти групу марок. Тому що коли марку тобі продають, це зараз ми вже стали розумні, ми вже починаємо купляти матки з тюрінгом, сертифікатами. А раніше ми купляли, як всі, замовляємо маток від материнок, які вже сертифіковані. Але це дочки, це ефки фактично ми купляємо. І ти або пан, або пропав. Купив, вона може бути дуже добра, може бути ніяка. Ну ми ж тішимося, бо ми думаємо, як Мерседес. Купив за кордоном, то воно вже добре. Ну і було таких багато випадків, було більше половини, що вони були гірші за те, що в нас. Тоді ми звернулися знову до наших друзів-німців і кажемо, така ситуація, ми купляємо чистопородну матку з острова, а вона ніяка. Я кажу, а в чому вона має бути у вас дуже класна? Я розкупився, думаю, ну я ж надіюся, що це супер. І всі так надіються в Україні, що купили матку, то вона вже така дуже добра. Ні, вона може бути добра, може бути не дуже добра. І тут ми почали купляти вже матки двохрічки з тюрінгу, яка перевірена вже в них, перевірена в програмі, перевірена селекціонером. І така матка вже в них продається з документами. Вона є чистопородна і вона передає свої ознаки. Ми від цих маток ми одержали і почали робити з ними кроси. Дивитися, наскільки вони добре будуть працювати з нашою карпатською популяцією бджіл. Ну, це наслідок кросів австрійської карніки з Вінгер на карпатську популяцію. Внизу там мене стоять групи, це маток, яких ми попривозили вже острівних, які стояли на випробуванні. Там купляємо 10 маток, 8 маток, ставимо їх, дивимося, як вони у нас на західному регіоні себе показують. Ну, а люди це поставили, не запліднилися матки. А тоді вивезли туди батьківські сім'ї і вивезли свої нуклеуси. І вивезли туди чистопородних карпатянок, яких ми відібрали. Ну і зрозуміло, що ми вивезли туди і карніку. Чистопородну карніку, яку ми теж вже дочок відібрали від маток керінгових, маток класу А. От вони там облетілися. В мене на пасіці я ще не можу сказати, як ці ефки будуть працювати. Але це внутрішньопородні міжлінійні гібриди. Це будуть дійсно істинні F-ки, F1, яка мала би дуже добре працювати на медозборі, але від якої ми не рекомендуємо виводити маток через те, що це гібрид. А гібрид, другий закон Менделя, знаєте, що гібрид не може дати наслідковий спадкових ознак стабільних своїх покоління. От з цим, на цьому ми зараз і закінчили цей сезон. Ну, Віктора ще там група «Двора Толеранс» умудрилася попрацювати на пізньому медозборі золотарника. Він ще каже, я вже можу похвалитися, що я вже того року відкачав, каже, своїх перших ефок відкачав мед золотарника, і в цьому вона пішла на золотарник. Як воно перезимує, як воно буде себе далі вести, треба 2 роки. Будемо бачити, як воно буде і що з ним буде далі. Отака от, будемо казати, трошки вам історія про те, що ми робимо і для чого. І саме основне, в чому у нас сьогодні проблема селекції бджіл України? Проблема в тим, що ми розрознені, розумієте? І ну, люди рятуються як можуть, хтось привозить карніку, хтось привозить бакфас, хтось там Ігор, наприклад, Кузьміч, італійкою захоплений. Ну, пошукають варіант, бо треба щось жити, щось мед качати і так далі. Ну, якби селекцію басічних не мав би займатися, але хочу до вас всіх звернутися, що масову селекцію ще ніхто не відмінив. І все, що гірше, його треба міняти. Ви і так то робите, тому що воно вам не потрібне на пасіці. Значить, якщо ми вже сьогодні маємо групи селекціонерів української степової утворені, якщо ми маємо групи вже по Карпатці, на Закарпатті, то фактично по Україні у нас тільки в Черкасах є кілька людей, у нас є в Харкові, зараз в Полтаві організовано, ну, в Галичі, само собою, там якби базове наукове забезпечення веде, це на базі відділу селекції української степової Людмила Миколаївна Григорків.
куратор, науковий куратор супровід робить. І, ну і по Карпатці сьогодні ми вже можемо сказати, що на наступний рік буде у нас 3 облідники. І там займається ПАП активно, це Віктор Васильович, і займається Степан Степанович Керик. Ну і приємно мені, що цього року вже до нас на конференцію підтягнулися і матководи Карпатчики, які, ну, були самі по собі, і не дуже їх цікавила селекція. Але навіть якщо говорити про те, що відбувається сьогодні, то наші карпатчики вже відчувають, що, ну, треба було би щось робити, покращуючи карпатську популяцію бджіл. Ну, так от, якби коротко, більше детальніше ще по українській степовій розкаже Сергій. Ну, а я можу тільки вас закликати до одного, що допоможіть зібрати генетичний матеріал, який ви маєте, з яким нам треба буде працювати, щоб ми знали, що у вас хоч по територіях є, для того, щоб не було так, як мені телефонують, кожен день просто телефонують, продайте мені маток і імпортне. Питається, для чого? Питають, для чого вам імпортні матки? Ну, от мені для розмноження, я хочу купити, от буду з них маток проводити. Я кажу, ви готові платити, кажу, великі гроші за ці матки? Ну, скільки? Кажу, ну, 300 євро стартує ціна там без сертифіку, ну, без документів на супровід, просто на пасіці матковода, який от зараз в лютому буде бестен-ліст виставлений, і там буде написано, кожен матковод-селекціонер виставляє своїх маток в групах і в тестах. І якісь матки одержать цей тюрінг високий, клас А. Взагалі, не так законодавством заборонено виводити маток, якщо матка не має сертифікату. Якщо вона не сертифікована, то продавати маток не можна. Це адміністративно наказуємо діяння. І вони стараються, матководи, обов'язково одержати в інституті сертифікат тюрінг на матку Кершані. І тільки від неї можна виводити. Є матки А, матки класу Д, матки класу АВ і матки класу Б. Значить, от різні класи там. Значить, але маток виводити можна тільки від маток класу А, яка підтверджена 2 роки, за нею відбулося спостереження, в тестера і матковода, інститут перевірив, що вона відповідає генетично частоті породи, відповідає на 100%. І тоді, будь ласка, від неї можете виводити маток і продавати. В деяких матководів є такі 2-3 матки, і от вони цих маток продають. Я кажу, якщо таку матку ви купите, вона такої шкоди великої не зробить нам тут. Якщо ви купите просто невідомо, яку матку привезете, будете її розмножувати. Ну, є 300 євро, там, ну, а. Так як тут 300 там, кажу, що тут вона приїде, трохи буде наше. А давайте за 35, кажу, до Дениса. Там можна купити. Там теж буде чистопородна матка, просто вона буде ефа від якоїсь материнки. І все, да, Денис, розкажешся. Так що... Отака ситуація зараз по Україні. Розумієте, за Бахас я взагалі не говорю зараз, бо є Геннадій, і він розкаже вам, що вас цікавить по Бахас. Значить, я в наших умовах, там де я живу, в мене було буквально 2 роки, я зміг підтримати Бахас, потім останню матку Денису вислав, бо більше я себе не можу того тримати, бо воно в мене, ну, не таке, як мені треба. Добре працює карніка, добре працює Карпатка. А медозборів у мене таких нема, можливо, що десь якихось інших умовах воно буде краще і добре. І все. Ну, я вас трохи втомив, якщо давайте, якісь у мене є запитання, я... або пишіть їх, я буду весь день тут сьогодні, ми з вами будемо ще зустрічатися, працювати тоді в секціях, я так зрозумів. І по маткарству, і по створенню групи, яка у нас буде в Дніпрі, яка люди, які виявляють бажання займатися селекцією української степової, селекцією бджіл по Дніпрі, то я думаю, ми завтра з вами обговоримо шляхи, як правильно це робити, як ведуться вуликові карти, як відбираються матки, але будь-яка робота починається з детального морфологічного аналізу. До цього морфологічного аналізу у нас розроблені є програми. Одна з них – це Flügel-Index, яку ми купили в Німеччині. Ну, вона є в доступі в тестовому режимі, ми її маємо вже куплену і офіційно. Ну, це якби інструмент, такий самий простий інструмент, який дозволяє вам визначити, що ж у вас на пасіці взагалі робиться, яких ви бджіл маєте. Чи у вас є хоч щось чистопородне, а що у вас є там мішане, а що у вас там гібриди і так далі.
І друга програма, яку ми вже розробили спеціально тут у нас в Україні, на базі програми Карташова. Тобто серце там програми – це є, як би сказати, ідеологія програми Карташова, але Ігор Довганик, один з розробників програми Карташова, доробив її модулі під наші українські бджоли, де прописана вже українська степова, українська карпатська популяція. Ну і зрозуміло, що всі інші раси і породи, які є у нас в Європі, там теж прописані. Там є і кавказянка, і меліфера, і карніка. Тобто завтра я цю програмку вам теж покажу, як вона працює, як вона визначає, як це препарувати, як це робити. Все. Спасибо. Це дякую вам за увагу.